проблеми з будівництвом Шулявського мосту у столиці. Амбітний проект ризикує залишитися лише у мріях. Майбутня розв'язка може позбутися важливого з'їзду, який планували звести на місці 5-го цеху колишнього заводу «Більшовик». Про його знесення досі не домовилися. У підсумку, новий шляхопровід вартістю близько мільярда гривень ризикує стати братом-близнюком старого мосту лише з двома з'їздами, що принципово трафік у районі не поліпшить. У ситуації розбирався Олексій Савіцький. Без поспіху та пилу. Уже п'ятий місяць столиця спостерігає за реконструкцією Шулявського шляхопроводу. За цей час втомлений міст встигли розібрати і навіть встановили частину нової конструкції. Нині ж на майданчику перекладають інженерні мережі та розбивають залишки старого шляхопроводу. Ось такі от заїзди – це майже все, що лишилося від старого Шулявського мосту. Нині вже активно зводять нові конструкції. Натомість п'ятий цех колишнього заводу «Більшовик» досі цілий, цілісінький. Хоча саме тут мали б звести важливу частину розв'язки так званого трилисника. Якщо ми їдемо по Сталіні на Гетьмана, то це буде з'їзд на перерву. Та може й не буде, адже попри плани знесення цеху, за споруду навіть не бралися. А це може затягнути процес реконструкції, нарікає мер Києва Віталій Кличко. Це потреби нашого міста. І я переконаний, що вони повинні піти нам на зустріч, знести п'ятий цех, в якому ніякого виробництва нема. Виробництва в п'ятому цеху справді немає. Приміщення здають в оренду. Раніше тут виливали метал для подальшого виробництва різноманітного обладнання. Тепер же тут інший стратегічний продукт – секонд-хенд. Там продають тапочки, трусики, все що завгодно. Китайський ширпотреб, він не працює, і там хтось буде розказувати, що це стратегічний цех. Стратегічною цю будівлю вважають у фонді держмайна. Там нагадують, відмовили столичній владі в знесенні цеху ще 2,5 роки тому. Мовляв, закон не дозволяє, бо майно державне і не підлягає приватизації, передачі, а тим паче знесенню. Фондом не надавалася згода на знесення корпусів підприємства у зв'язку із реконструкцією Шулявського шляхопроводу. Законодавством України заборонені будь-які дії щодо нерухомого майна заводу, наслідком яких може бути його відчуження. Хоча на самому заводі віддати цех начебто не проти. Однак не безкоштовно. На підприємстві фактом повідомили, що хочуть списання боргів перед містом у майже 250 мільйонів гривень. Та столична влада на компроміс поки не йде. Хоча чиновники й визнають, якщо цех доведеться зносити пізніше запланованого, це збільшить і кошторис робіт, і затягне весь процес будівництва нового шляхопроводу. Дотепер рух мостом обіцяли відкрити до кінця цього року. Та якщо цех не знесуть, замість обіцяної розв'язки трилисника, кияни отримують практично двійника старого шляхопроводу з двома з'їздами, тільки трішки ширшого і значно дорожчого. Зараз ми демонтували стару конструкцію мосту і, чесно сказати, будуємо мост знову. Олексій Савіцький, Наталя Жуковська та Ігор Шатайло. Факти. ICTV.